Україна – це Європа. Весело, яскраво, з хором та оркестрами. Хмельницький відзначає Дні Європи в Україні. Я думаю, Україна заслуговує бути самою країною Європейського Союзу. Я вважаю, що Україна переходить з такого, знаєте, застойного етапу в дуже активний етап розвитку. І саме, достигає своїх європейських цілей. І я вважаю, що все-таки Україна в подальшому може стати невід'ємною частиною Європи, Європейського Союзу. Україна – це Європа, вона розвивається. По-перше, хоче будувати і економіку, подібну до Європи, і суспільство хоче побудувати більш європейське. Але, на жаль, на сьогодні досить часто люди зациклені на тому, що ми вже європейці і не хочуть змінювати самі внутрішньо себе. Святкування розпочали ще в суботу. До слова, цьогоріч Дні Європи співпали з Днем вуличної музики. Тож в центральній частині міста одночасно в різних локаціях просто неба грали оркестри. Та центром подій у суботу стала Хмельницька набережна. До слова, тут саме закінчили роботу над новим арт-об'єктом. Художники перетворили заржавілий фургончик в полотно для портрета Мони Лізи та прикрасили муралом стіну спортивної школи «Спартак». А ось на території міського пляжу протягом усього дня збиралась молодь. А ще тривала підготовка до грандіозного музичного дійства, яке підготували артисти обласної філармонії. В Classic Open Air Show буде задіяно понад 220 артистів на одній сцені. Чотири хори буде. І цього буде незамало, повірте, це якраз достатньо. Хочеться, щоб не просто банально провести якийсь святковий концерт в приміщенні філармонії чи десь на площі, а от щось зробити таке, щось цікаве, таке, щоб привернути увагу. Карміна Бурана – твір популярний саме серед європейського слухача. Розповів нам художній керівник філармонії Тарас Малик та запевнив, саме цю кантату найкраще виконувати ось так, просто неба. Ми з Хмельницького музичного училища і ми просто щасливі, що ми приймаємо участь з такими хорами і в такій атмосфері чудовій. Нам дуже приємно. Ми раді, що є в Хмельницькому такі колективи, які можуть поставити такі масштабні твори, як Карміна Бурана. Пішки та на велосипедах, поціновувачі класики та просто перехожі, малеча та волонтери вже надвечір довкола міського пляжу зібралось просто надзвичайно багато людей. І ось нарешті на сцені з'являються вони – вокалісти та музиканти. Публіка, затамувавши подих, чекає. Завершили концерт гімном Євросоюзу «Одою до радості» Людвіга ван Бетховена. А святкування Днів Європи продовжили ще й в неділю. На площі перед кінотеатром імені Шевченка і для хмельничан, і для гостей міста підготували безліч розваг. А ще частували традиційними стравами різних країн світу. Торт з крапиви дуже вкусний, мідії з Одеси. Є в нас баклава, це туристська баклава, є з орехами, це роза називається. Есть еще шабет, скаймак, это молочный жир. Пригощали тут и козацким кулішем. Его наварили аж цілий казан. Козацькі кулішики готуються в казанові, якому вже більше 300 років, він з розкопок. З нього ще їли козаки в ті часи бойові, а тепер є можливість кожному громадянину нашого міста поїсти. Подбали і про наймолодших. Для дітлахів організували конкурс малюнка на асфальті. Намалював три зуби, річки, квіти і вигори. Ми намалювали наш прапор України як головний, тому що ми тут живемо і ми любимо Україну. Ще однією цікавинкою святкувань стала презентація європейських видів спорту. Свої уміння демонстрували юні футболісти, регбісти, гімнастки та фехтувальники. А увечері всіх розважав популярний етно-рок-гурт «Чумацький шлях».